більш масовий вид спорту? Найбільш масовий вид спорту – це футбол. Що ще? Футбол зараз активно розвивається, гандбол. І греко-римська боротьба показує результат. Ну, скажімо, є результат спортсменів. Ви ще подаєте фронти, які найбільш масові, назвіть 3-4. А потім дайте мені ті, яких мають найбільше досягнення. По перемогах, по медалях, то... Значить, наймасовіше – це футбол, гандбол і боротьба. Вільна і греко-римська. На найвищі показники, якщо з офіційних видів спорту, це у гірськолижному спорту фристайл. І от у нас є Антонюк, срібний призер чемпіонату світу по прикінцій боротьбі. Це якби найвищі результати. Ну, якщо не рахувати підручник чемпіонату світу з біатлону на Тернополянку, але вже виступає від України вже місто Тернополянку.